Столиця футболу – Мукачево пасе задніх. Торт Ужгород – історія відомого кондитера. Захисники на передові. Відзначили День медика. Про обіцянки депутатів виборцям та їх невиконання. Про запуск робота у Солотвинських шахтах. Заборону продажу штучної ритуальної атрибутики. Відповідальність за скошування небезпечних отруйних рослин. Та про інші події, про які говорили закарпатці на тижні, що минає. Дивіться у підсумковій програмі «7 днів». У суботу о 19:00 та в неділю о 20:20.